Українські діти мають бути в Україні. Українські діти з українськими батьками. Відповідальність воєнним злочинцям. Трибунал воєнним злочинцям. Путіна в Гаагу! Путіна в Гаагу! Путіна в Гаагу! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.